Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. Державне підприємство «Морський торговельний порт Южний» підбило підсумки першого півріччя 2020 року. Результати роботи були оголошені представникам ЗМІ, керівником підприємства Олександром Олійником. На заході побувала наша знімальна група. У непрості 6 місяців для країни, коли вірусна епідемія скувала економіку, порт Южний підставив плече своїй державі, збільшивши прибуток на 370 мільйонів гривень. Майже 430 мільйонів гривень Держстевідор виплатив до бюджету. Наша задача зробити так, щоб підприємство працювало максимально ефективно, учитывая все свои резервы, все свои мощности, мы по праву считаемся, во-первых, самым главным портом в Украине, самым мощным портом в Украине. И поэтому, конечно, мы должны свою репутацию всегда доказывать. Підприємство оперує 5 глибоководними причалами, 2 з яких мають можливість обробляти судна типу «Кепсайз». Оптимізована організація робіт в порту «Южний» забезпечила одразу декілька історичних максимумів – найбільший вантажообіг та найбільша обробка вагонів за час існування Держстевідора. І це у той час, коли переважна більшість підприємств різної форми власності в Україні коронавірусно стагнувала. В данном случае это даже был не кризис, а для нас был какой-то вызов. То есть после того, как закрылись европейские рынки, всю руду, весь окатыш начал потреблять максимально Китай. А значит, это наши причалы глубоководные, а значит, нагрузка возрастает в разы именно для нашего предприятия. Поэтому стояла задача вот этот вызов максимально принять и обеспечить переработку как можно большего количества груза. У травні 2020 року порту вдалося перевалити 2 мільйони 100 тисяч тонн вантажів. Такий максимум ніколи не переробляв Южний на своїх 5 причалах. І за перше півріччя загальний обсяг вантажообігу склав 10 мільйонів 600 тисяч тонн. Для порівняння, у минулому році за той же період цифра була нижче майже наполовину. Добробут країни починається з добробуту працівників на підприємстві. Середньомісячна заробітна плата тут сягає 30 тисяч гривень. А працівники легендарної портової професії – докери – отримують в середньому 50 тисяч у місяць. У нас есть 3-4 проекта, которые мы видим. Это те необходимые проекты, которые на сегодняшний день позволят не просто еще увеличивать, а стабилизировать грузопоток. Потому что техника работает в очень серьезной нагрузкой, в очень серьезном режиме. И, конечно, надо ее обновлять, надо ее обслуживать, и это очень важно. Поэтому у нас есть проекты по импортному складу, очень серьезный проект по еще одному вагоноопрокидывателю, по погрузочной машине, которая позволит увеличить норму погрузки судов типа «Кепсайз», по закупке кранов дополнительно. То есть решения и проекты, они, конечно, серьезные. Задачи стоят перед коллективом и менеджерами очень, опять-таки, серьезные, повторюсь. И никто не собирается останавливать на достигнутом. Наша цель – идти вперед. Державний «Стевідор» порт «Южний» – перспективне підприємство і стратегічний об'єкт України, якому вдається завдавати позитивний тон усієї галузі. «21 липня вранці о 9:30 на селищі Котовського трамвай врізався у вантажну фуру. Аварія сталася на перетині вулиці Заболотного та проспекту Добровольського в Суворовському районі Одеси. На щастя, при зіткненні ніхто не постраждав. Однак трамвайний рух в сторону пересипу було паралізовано на кілька годин. Відразу після оформлення ДТП поліцією рух транспорту було відновлено». 3 роки та понад 70 мільйонів гривень знадобилося Одеській мерії для зведення естакади на 10-й станції Великого фонтану. Та щось пішло не так. Пройшов місяць після урочистого відкриття, і покриття естакади вже розсипається. Подробиці дивіться в сюжеті наших кореспондентів. Нещодавно було відкрито велопішохідну естакаду. Протяжність її становить всього 150 метрів, ширина – 3 метри. Але, незважаючи на невелику довжину, якісну новобудову зробити все одно не змогли. І мова йде не тільки про зовнішній вигляд.
Ось у такому стані зараз дорожнє покриття на нашій знаменитій естакаді. Тепер кожен бажаючий може взяти собі шматочок на пам'ять. Бо якщо через місяць пішли такі тріщини, то хто знає, що буде через рік. Одразу піднявшись на естакаду, можна побачити тріщини в покритті, що з'явилися вже через місяць після офіційного відкриття. Утворилися вони з боків естакади у огорожі. От просто кусками. Що це таке? Плитка також має свої недоліки. Місцями вона пішла хвилями та сповзає по схилу. Крім цього, на деяких ділянках металеві деталі огорожі відірвалися від кріплення та просто зависли у повітрі. Як ми бачимо, ніяких комплексних протиповзневих мероприятий з учетом вже маючихся протиповзневих сооружень, звісно, не проводилось. Максимум, що було зроблено, була обустроєна достатньо тонка підпорна стіна, яка не давала, не дає можливості осипаючимося з сусіднього склону ґрунту, ну, фактично давити на несучі колони. Але давайте не забувати, що естакада будувалася і для велосипедистів. Головною проблемою водіїв двоколісного транспорту є під'їзди до естакади. Щоб потрапити на неї, їм треба спуститися з велосипедом вниз по сходах, їхати по пляжу, потім підійматися вгору. Крім цього, після так званої реконструкції, яка була проведена вже після урочистого відкриття, зникли пандуси. Питання інклюзивності тут і не підіймалося, що є складністю і для батьків з дитячими колясками та людей з інвалідністю. Вот эта лестница. Нам обещали, что будет соединение с 10-й станцией. Лестница с 10-й станции соединения нет. Людям опять-таки, чтобы попасть на 10-ю станцию, нужно по вот этой лестнице без пандуса. Она хоть раньше была с вот этими каемочками, чтобы спускать велосипед. Сейчас нужно полностью нести ее в руках. На будівництво естакади пішло 2 роки. Але, на жаль, після довгих очікувань гарного результату немає. Новобуд, впевнено, тріщить по швах. Та скільки ще треба внести грошей, щоб наші чиновники хоч щось зробили якісно? В свою чергу, активісти мають намір підняти питання відсутності велодоріжок в місті вже в середу, перед початком засідання сесії міськради. Діана Альбітар, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин. Державна служба з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів рекомендує утриматися від купання на 9 пляжах Одеси. Це зроблено з метою недопущення погіршення епідеміологічної ситуації в літній період і профілактики захворювань, що передаються водним шляхом. Головне управління Держспоживслужби в Одеській області рекомендує тимчасово утриматися від купання на пляжах Лузанівка, Молода Гвардія, Ланжерон, Отрада, Дельфін, Аркадія, 10, 13 та 16 станції Великого Фонтану. Рекомендація діє до особливого розпорядження. В Одеському обласному центрі нефрології та діалізу через зміну керівництва лікарі пишуть заяви про звільнення. Причиною стало призначення нового заступника директора. Зміні керівництва послужили перевірки, в ході яких були виявлені деякі порушення. Але працівники закладу не згодні з такими кадровими рішеннями і вважають, що оцінка перевіряючих не була об'єктивною. Зараз лікарі збираються звернутися до суду, а в знак протесту кожен підписав заяву про звільнення. Медицинський персонал не розуміє, що відбувається, і не знає, чим це далі закінчиться, дана ситуація. К сожалению, сейчас уже вынуждены мы были написать массовые заявления на увольнение. Чем это может сказаться для пациентов? Отсутствием качественного медицинского обслуживания для них. Это в первую очередь их жизни. Мы боремся за жизни и здоровье наших пациентов. Зламані турнікети, бруд, маргінали та повна антисанітарія. І все це на дитячому майданчику, який знаходиться в Олексіївському сквері. Незважаючи на всі ці принади в лапках, діти тут все одно грають. Адже це єдина ігрова зона в цьому районі. Більш детально про суворе дитинство місцевої малечі розповість Павло Сичевський.
Олексіївський сквер – єдина зелена зона в серці молдаванки, яка поступово занепадає. Старовинну чавунну огорожу регулярно ламають та крадуть мисливці за металом. Урн немає взагалі. Дитячий майданчик, який тут знаходиться, єдиний в цьому районі. Але й він в жахливому стані. Та поступово стає небезпечним для дітей. Зламані сходи на гірці, нецензурні написи, а замість спеціального покриття на майданчику – бруд та сміття. Крім того, це місце стало улюбленим для збіговиська безхатченків. Діти, які тут грають, спостерігають за тим, як маргінали випивають, сплять та навіть приймають наркотики. Не завадила їм навіть наша знімальна група. Та й вони, як виявилося, незадовільні станом майданчику. Бомжей, він валяється, ви смотри, валяється за бомжей. Взяли для бомжей ж не мій, правильно? Взяли для дітей. Ніхто нічого не робить. В очень дальнейшому состоянии она состоит. Ни разу не красилась, я ни разу не видел, сколько я сюда прихожу. Поломанные ступеньки на лестничках, поломанные паровозики, машинки. Є тут і зона для занять спортом, але нічого не вийде. Майже всі тренажери зламані. Городяни з дітьми скаржаться на поганий стан дитячого майданчика та небезпечне сусідство з маргіналами. Хотя бы привести в порядок то, что есть. Детям опасно, и дети в игре могут где-то пропустить, где-то не заметить и упасть по той же самой лестнице. Охрану сюда ставили, ну хотя бы, чтобы кто-то следил за этим, чтобы не было вот этого вот собрания. Вон, посмотрите, вон. Вон, посмотрите, вон сидят уже. Их здесь кормят, и они сюда же приходят на лавочки, сидят, кушают, пьют, и все это барахло сразу здесь и оставляют. Площадка поломанная, с той стороны лесенка поломанная. То есть там разваляли тоже все. То есть сюда приходить это и небезопасно, и не для ребенка, потому что поломанное. И плюс еще и непонятно, какие тут вирусы, бактерии и все остальное от этих бомжей. За словами людей, безхатченки притягли звідкись матрас і поклали його під дитячу гірку, тим самим зробивши ліжко, де вони по ночах сплять. Просто неприятно то, що вони здесь знаходяться, і там матрас лежить. Они его поставили, да, или? Не знаю. Странно, что он там делает. Это просто ужас. Мне больше нечего сказать. Схоже, місцева влада не поспішає навести благоустрій на цій території. Та їх зовсім не хвилює безпека дітей. А сквер поступово перетворюється в справжній притон. Павло Сичевський, В'ячеслав Пополюх, інформаційна служба новин. Тепер я турок, не козак. Работу над новою кінострічкою під такою назвою розпочато на базі Одеської кіностудії. Режисер повнометражного фільму Вілен Новак. Оригінальний сценарій переміг на 11-му конкурсному відборі, оголошеному Держкіно. Перші декорації фільму вже побудовані, а знімальний період планують завершити до кінця серпня. Про подробиці дізнавалась наша знімальна група. Як створюють декорації для фільму «Тепер я турок, не козак»? Невеличке містечко під Маріуполем створюють прямо тут, у декораторському цеху Одеської кіностудії. Зйомки самого фільму вже розпочато, а магія кіно ще в процесі. Сповнена драматизму, стрічка «Тепер я турок, не козак» обіцяє бути з яскравою лінією любові головних героїв. Перший знімальний день вже відбувся в середині липня, але робота над створенням декорацій до фільму, як то кажуть, у самому розпалі. У нас сьогодні порядка 10 чоловік працює. У нас постійно працює порядка 10 чоловік. Ну, ісходя із кількості декорацій, які будуть використовуватися в цьому кіно, 10-12 чоловік по необхідності. Так вони будуть виглядати в итоге. Ну, забор буде немножко не такий, там переіграли, тому що так вони будуть виглядати. Весь процес створення декорацій відбувається по кресленнях та ескізах, які зробив художник-постановник фільму Віктор Фомін. Ну, поки от це все нарисував. Далі, не знаю, паровоз от може ще нарисує. Касу. Касу? Да, білети будуть продавати тут. Дія кінострічки хоча й відбуватиметься під Маріуполем, проте зйомки будуть проходити і на натурі в селі Ковалівка, а також в павільйонах кіностудії. В фільмі висвітлюються події
перед самим початком Другої світової війни, перед самим початком окупації Маріуполя, це 40-й рік і 41-й, 42-й, 43-й і так подальші роки. Депо буде в реальному депо, танцмайданчик буде тут, декорації будуть і в Ковалівці, і тут. Тобто це ж магія кіно. За словами директора кіностудії, майбутня кінострічка фінансується державою. На реалізацію кінорежисерського задуму було виділено майже 29 мільйонів гривень. Близько 20% бюджету фінансується кіностудією. Стрічка буде другим великим проєктом виробництва кіностудії за останні роки та четвертим загалом. Виконавців головних ролей автори поки не розкривають, але відомо, що до зйомок запрошено багато акторів одеських театрів. Режисер-постановник стрічки – народний артист України Віла Новак. За словами директора кіностудії Андрія Осіпова, пан Новак, хоча й перебуває в поважному віці, проте почуває себе добре та сповнений сил знімати нове одеське кіно. Прем'єру стрічки «Тепер я турок, не козак» заплановано на наступний рік. Ольга Глечик, Денис Світліченко, інформаційна служба новин. У центрі Луцька терорист захопив автобус та взяв його пасажирів у заручники. На театральній площі міста працюють кілька екіпажів поліції і вибухотехніки. Людей евакуювали. На території області введено оперативний план «Заручник». Тим часом у Києві відбулася офіційна церемонія зустрічі Володимира Зеленського з президентом Швейцарської конфедерації. А в українські води Чорного моря зайшов ракетний есмінець ВМС США, який братиме участь в міжнародних навчаннях «Сі-Бріз-2020». Подробніше про ці новини у нашому відеодайджесті. У Луцьку перекрили центральну частину міста, зокрема театральну площу. ЗМІ та очевидці повідомляють, що чули постріли. Перед драмтеатром знаходиться автобус з пошкодженими вікнами. На місці працюють кілька екіпажів поліції та вибухотехніки. На місце події прибув очільник МВС. Арсен Аваков проводив переговори з чоловіком, який захопив автобус із заручниками. Наразі відомо, що чоловік має дві судимості і перебував на психіатричному лікуванні. Свої вимоги він виклав у Твіттер. Зокрема, привітав усіх з Днем антисистеми та заявив, що держава – це перший терорист. Крім того, серед його вимог, аби міністри та олігархи України, включаючи Коломойського, Ахметова, Авакова, Порошенка, Пінчука та інших, а також очільники СБУ, суддів, церков, виклали в YouTube відео, де визнають себе терористами в законі. На території області введено оперативний план «Заручник». Президент Зеленський заявив, що тримає ситуацію в Луцьку під особистим контролем. Та головне – не допустити, щоб постраждали люди. У Києві відбулася офіційна церемонія зустрічі Володимира Зеленського з президентом Швейцарської конфедерації Симонетою Зомаругою, яка перебуває в Україні з державним візитом. Це перший державний візит в Україну в історії двосторонніх дипломатичних відносин. Після офіційної церемонії в Маріїнському палаці відбулася зустріч у форматі «Віч-навіч» та українсько-швейцарські переговори під головуванням президентів двох країн. Після закінчення перемовин було підписано низку двосторонніх документів. Ракетний есмінець «Портер» МВС США керованого ракетного озброєння типу «Арлі Берг» прямує в українські води Чорного моря. Він братиме участь в міжнародних навчаннях «Сі-Бріз-2020». Повна водотонажність есмінця – майже 9 тисяч тонн. Максимальна швидкість – 60 кілометрів на годину. Екіпаж – 205 офіцерів та військовослужбовців за призивом. МВС США повідомляє, що з початку 2020 року в Чорне море України увійшли вже 5 американських кораблів. Загалом у навчаннях беруть участь 8 країн – Україна, Сполучені Штати, Болгарія, Грузія, Норвегія, Румунія, Іспанія та Туреччина. На саміті ЄС в Брюсселі глави держав і урядів країн-членів спільноти після декількох раундів перемовин все ж таки досягли угоди по бюджету Євросоюзу, розрахованого на найближчі 7 років. Тим часом в Сибіру і на Далекому Сході Росії зростає кількість лісових природних пожеж. А Австрія підсилює прикордонний контроль з країнами Західних Балкан. Детально про це розповімо у нашому відеодайджесті.
На саміті ЄС в Брюсселі глави держав та урядів країн-членів спільноти досягли угоди по бюджету Євросоюзу, розрахованого на найближчі 7 років. Істотна частина бюджету – фонд відновлення економіки. Його обсяг складає 750 мільярдів євро. Скупу четвірку – Данію, Нідерланди, Австрію та Швецію, які не бажали брати на себе боргові зобов'язання, Іспанія та Італія в результаті вдалося схилити до компромісу. Цей саміт став найтривалішим за всю історію європейської спільноти. Кількість пожеж в Сибіру і на Далекому Сході зростає. За даними Россельхоз, площа лісових пожеж перевищує 1,5 мільйонів гектарів. Більшість з них відбувається у віддалених районах Далекого Сходу та Східного Сибіру, в основному в Якутії, а також в Красноярському краї, Амурській і Іркутській областях. В МЧС Російської Федерації повідомляють, що число техногенних пожеж зросло за тиждень, а число природних знизилося. У східних та центральних провінціях Китаю не припиняються зливи. У районі річки Хуанхе очікуються повені, рівень небезпеки підвищено з 3-го до 2-го рівня. В адміністративній столиці провінції, місті Хефей, потужні дощові потоки завдали шкоди інфраструктурі та привели до підтоплень. У місті Хунхі, провінції Хубей, зливи зруйнували набережну. Понад 500 військових були терміново направлені в цей район для проведення відновлювальних робіт. До кінця тижня потужні дощі очікуються на території, що охоплює північний схід та південний схід Китаю. Австрія підсилює прикордонний контроль з країнами Західних Балкан. В перевірках беруть участь, в тому числі, і армійські підрозділи. Подібні жорсткі заходи вживаються у зв'язку зі спалахом епідемії коронавірусу в цих державах. Особлива увага транспортним засобам з номерними знаками Боснії і Герцеговини, а також Сербії. На думку офіційного Відня, ситуація з інфекцією там залишається неконтрольованою. Тиждень тому Відень вже ввів заборону на авіасполучення з країнами Західних Балкан, а також з Болгарією та Румунією. Фермери з баварського містечка Утінг ам Амерзе перетворили своє поле на витвір мистецтва із зображенням гігантського портрету Людвіга ван Бетховена. Вони вже близько 20 років доглядають свої поля так, аби з них виходили чудернацькі лабіринти. Цього року фермери вирішили присвятити його 250-річчю з дня народження великого композитора. Гігантський портрет Бетховена теж оформлений у вигляді лабіринту. І він настільки великий, що розпізнати його можливо лише з висоти пташиного польоту. Природним матеріалом для портрету стали соняхи та кукурудза. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.